10 червня в Україні можна було спостерігати кільцеве сонячне затемнення. Наступного разу подібний феномен можна буде побачити лише через 18 років. Що думають про це небесне явище тячівці, цікавимось на вулицях міста. Той факт, що рідкісне явище природи відбувалося саме вчора, виявився для всіх опитаних новиною. Ні, не чула. Буде, як буде, це тепер від вас. А де у нас в Україні затемнення? На всій території. А коли? Вперше чую. Через 20 хвилин. Тому ми якраз вийшли вчасно на прогулянку. Побачимо все. Та як з'ясувалося, чимало людей за життя спостерігали за затемненням сонця. Здебільшого це було в дитинстві разом з батьками або друзями. Бачила, коли ми ще в школу ходила у 5 чи 6 клас. Все, затемнилося повністю, темно стало, давали нам такі скла, ми се дивили через такі затемнені скла і все, і виділи ми лише точку сонця. Бачила, було цікаво, я була дитиною, і то, знаєте, таке, якби якась віртула виходила там із сонця, то видно було, що як воно, самий процес. В дитинстві, ну, давно це було, да. Ми були з друзями, намагалися знайти якісь собі затемнити скла. Я пам'ятаю, що хлопці якось їх задимлювали трошки, щоб ми не пошкодили собі зір, дивилися. Чи відчували люди вплив небесного явища на собі, кажуть, у дитинстві так, а зараз переважно не переймаються. І знаєте, після цього затемнення якийсь так, ну, страх був. Нічого, нормальне явище. Нормальне природне явище. Таке буває постоянно за мільйони років. Ні, не думаю. Просто цікаве явище. Полюючи за затемненням, варто поберегти зір. Саме тому для спостережень радять використовувати спеціальні світлофільтри. Наприклад, такі, що містять у конструкції окулярів або маски зварювальника. Нам пощастило побачити частинку затемнення – всього 5%. Це виглядало, наче місячна тінь трохи надкусила сонячний диск у верхній частині праворуч. Споглядати затьмарення можна було недовго. Набігли хмари і почався дощ. Наступного разу кільцеве сонячне затемнення відбудеться 21 червня 2039 року.